Кросівки Salomon Amphibolt – літні кросівки, які готові до пробіжок і до водних пригод. Система швидкої шнурівки Quick Lace – легкий еластичний січистий верх, зменшує вагу кросівка, підвищує комфорт і позбавляє від необхідності носити шкарпетки, а також запобігає потраплянню піску або бруду всередину кросівка. А складений задник означає, що ви можете носити їх також у вигляді шльопанців. Полегшена меш-підошва з піноматеріалу Energy Cell. Спеціальний протектор підошви Contact Grip з канавками для водовідведення забезпечує хороше щеплення на слизькій поверхні, мокрих каменях і навіть під водою.